На Харківщині потонув автомобіль Рено, в якому знаходилося двоє людей. Трагічна подія сталася на Безлюдівському водосховищі. За попередніми даними, водій припаркувався біля берега, раптово автівка з'їхала в озеро та пішла під воду. Очевидці, які відпочивали неподалік, почули крики та викликали рятувальників, але було пізно. У воді мікроавтобус перекинувся на дах, самостійно люди вибратися з салону так і не змогли. Поліція вже встановила осіб, це був 61-річний водій і 33-річна пасажирка. До місця подій було направлено відділення служби порятунку на автоцистерні. Рятувальники за допомогою спеціальних трусів та лебідки витягли автомобіль з дна водойми на берег. Всередині автомобілю було виявлено тіла двох загиблих – це чоловіка та жінки. Наразі слідчі розслідують усі деталі та причини автопригоди. Також вихідними на Московському проспекті не поділили дорогу «Цитроєн» та «Вазівка». На місце приїхала карета швидкої допомоги. У результаті для водіїв та пасажирів все обійшлося переляком. Лише один чоловік отримав невелику травму. Було оглянуто 6 учасників. У одного з них, це пасажир 38 років, було діагностовано легку черепно-мозкову травму, він відмовився від шпиталізації. У цьому ж районі дорогою рухалася колона мотоциклістів. Раптом один із чоловіків упав зі свого транспорту. Водію автівки, який їхав за ним, довелося зробити маневр, щоб не наїхати на мотоцикліста. Через що в його автівку врізався «Ланос». А ці кадри опублікували з камер відеоспостережень. На вулиці Морозова таксист не впорався з керуванням та влетів у припарковану автівку. Через сильний удар перша перекинулася на дах. У результаті і в цій автопригоді ніхто не постраждав. Наразі слідчі з'ясовують винуватців цих аварій. Загалом за минулі вихідні сталося 34 дорожньо-транспортні пригоди. Також поліцейські виявили у 34 водіїв ознаки алкогольного сп'яніння. Віталій Залевський, Андрій Руденков, агентство телевидения новости.